Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітати вас у нас на кафедрі медичної та лабораторної генетики Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупіка. Цей цикл – це передатестаційний цикл, останній, який буде проведено. І ми дуже хочемо, щоб цей цикл був такий же плідний, як і всі інші, тому що ви знаєте, що завжди перед атестацією всі лікарі проходили оцей цикл передатестаційний як підсумкова зустріч з фахівцями, які оцінюють ступінь готовності лікаря працювати в тій категорії, на яку він претендує. Це не обов'язкова категорія, яка відповідає тільки стажу роботи, але і відповідає рівню підготовки, фахової підготовки кожного спеціаліста з певної спеціальності. У нас це або лабораторна, або медична генетика. І я з великою радістю хочу вам представити і надати слово директору інституту репродуктології. Інститут репродуктології – це та структура, в яку входить наша кафедра Національної медакадемії післядипломної освіти. Це професор Суслікова Лідія Вікторівна. Будь ласка. Шановні колеги, я вітаю вас з початком навчання на кафедрі медичної лабораторної генетики Українського державного інституту репродуктології. Наш інститут було створено у 2007 році на базі кафедри акушерства, гінекології та репродуктології. У 2009 році, крім цієї кафедри, до складу інституту увійшла кафедра акушерства, гінекології та перинатології, кафедра акушерства, гінекології номер 1, кафедра медичної лабораторної генетики. У 2010 році була створена нова кафедра – кафедра акушерства, гінекології та медицини плода. Також з 2011 року в структуру нашого інституту входить клініка репродуктивних технологій. Вона є однією з 5 клінік в Україні, яка здійснює лікування трубно-перитонеального безпліддя у жінок, перша спроба, методами допоміжних репродуктивних технологій за бюджетні кошти. Загалом за рік десь 100-106 подружніх пар отримують таке лікування. Кожна кафедра у нас є лідером, розробляє такі свої унікальні, вузькі, актуальні теми, які користуються спросом у споживачів. Це невідкладна допомога в акушерстві і гінекології, це основи репродуктології з точки зору медицини плода, сучасні аспекти медичної лабораторної генетики. Кафедра, на якій ви навчаєтесь, вже більше 30 років, так, Наталя? 30 років цьому році весною. 30 років було цьому році весною, і на цій кафедрі навчаються, окрім лікарів-генетиків, генетиків-лаборантів, також лікарі-інтерни суміжних спеціальностей, лікарі-акушери-гінекологи, педіатри, неонатологи та інші, аспіранти, магістри, клінічні ординатори. Також створено міжнародний генетичний центр з сучасною апаратурою, яка дозволяє проводити сучасні цитогенетичні, молекулярно-генетичні дослідження. В тому числі цей центр використовується для навчання слухачів, які приходять на цю кафедру. Я хочу вам сказати, що ви знаєте всі наказ 446 про деякі питання безперервного навчання та атестації лікарів, що з наступного року цикл ВПАЦ не буде, і лікар для проходження атестації повинен набрати певну кількість балів, починаючи з 50 за рік, та оформити і відправити в МОЗ особисте портфоліо для проходження атестації. Я бажаю вам плідної праці,
нових знань. Також вітаю з Міжнародним днем лікаря, який сьогодні святкується. Дякую. Дякую. Я хочу зараз представити вам колектив кафедри і перш за все представити вам завуча кафедри Лариса Павлівна Шилько. Ви її знаєте, вона з самого початку працює на кафедрі. Ви з нею, ті, хто вже не перший раз у нас на кафедрі, знайомі і безпосередньо працювали. Дякую. Людмила Іванівна Брішева, це кураторка, куратор вашого циклу. Ви теж уже з нею познайомились. І вона веде і акушерство, і гінекологію. Питання генетики в цій спеціальності і інші проблеми. Асистент кафедри Євсєєнкова Олена Геннадіївна, це наш цитогенетик, ви знаєте її теж, вона багато працює в галузі цитогенетики і в підвищенні кваліфікації цитогенетики в короткострокові цикли. І буде вам теж читати лекції, займатися з вами. І доцент кафедри, доктор біологічних наук Ольхович Наталія Вікторівна. Вона як біохімік і молекулярний генетик теж веде, ви знаєте її. Вона в першій групі Міністерства охорони здоров'я займається питаннями лабораторної генетики в широкому розумінні. І Світлана Володимирівна Подольська, доцент, вона зараз підійде. Ну, а зараз ми з вами познайомимося, не зовсім познайомимося, просто представимо, кожний з вас представить себе, хто ви, який стаж роботи, і звідки ви, яку посаду ви займаєте? Ну, наскільки я розумію, що ви у нас перший... Так вийшло, що ви були у нас на самому першому циклі передатестаційного в 1990 році. Ну, майже 30 років тому. Тому нашим циклом, ви бачите, живий свідок є, що ми не говорили голослівно, а це живий свідок. Будь ласка, представтеся. Да, я очень хорошо помню этот первый цикл, потому что было огромное количество вопросов. Потому что перед циклом я полтора года уже работала самостоятельно врачом, лаборантом-генетиком в медико-генетическом центре Луганска. Там его еще центра не было, был только генетический кабинет, поэтому я ехала с большим нетерпением на эти курсы. Вопросов было бесконечно. Всех преподавателей, которые были, я не запомнила, но я помню вас, я помню Тамару Сильванскую, я помню Божиевскую, я помню лекторы, которые приходили к нам из других, с других кафедр, мы засыпали вопросами, перебивали, записывали. И даже были такие ситуации, когда вопросов так много, человек спешит. И новички даже не понимали, почему мы так перебиваем лекторы, останавливаемся, заново спрашиваем. Это действительно для меня были самые продуктивные курсы. И набор курсантов был огромен, потому что было, наверное, человек около 30. С Эстонии, с Камчатки, я помню, были, с Якутска. Вот это у нас были такие жаркие дискуссии в общежитии. Мы все сдружились, потому что такой обмен был опытом. Поэтому, конечно, эти курсы были незабываемые. Для меня они были самые, ну, как начинающая вот цитогенетика, я наконец поняла, что смысл своей профессии, я поняла, что остальную, всю оставшуюся жизнь я буду учиться. Ну, пожалуй, так.
Да, это сейчас вы в Луганске работаете? Нет, я сейчас работаю в Донецком, ну, в медико-клиническом центре, Восточно-Украинский медико-клинический центр пренатальной диагностики и медицинской генетики. Угу. Там я работаю с 16 года, а до 14 я работала в Луганске. Спасибо. Я хочу сразу сказати, чому були курсанти з Естонії, з інших міст і республік колишнього Радянського Союзу, тому що наша академія тоді ще був Київський державний інститут удосконалення лікарів, і він працював на весь Радянський Союз і обслуговував всіх, і ми були другою кафедрою в радянському, колишньому Радянському Союзі. Перша була в Москві відкрита, а друга була у нас. Ну, а перша на Україні, і була вона довгий час єдина, потім вона вже відкрилася в Харкові. Будь ласка. Ну, я працюю в спеціалізованому медико-генетичному центрі при Ахмадеті. От заведуюча Наталія Вікторовна Ольхович. Вот тоже уже почти 30 лет, и каждый раз, каждые 5 лет что-то новое и интересное для себя. Спасибо. Пожалуйста. Лікар, акушер-гінеколог, по сумісництву працюю ще лікарем ОЗД та лікарем-генетиком в Українському державному інституті репродуктології та асистент кафедри акушерської гінекології та медицини плода. Я лікар-генетик спеціалізованого медико-генетичного центру «Охмандит». Стаж роботи лікарем-генетиком 9 років. Також я за сумісництвом працюю лікарем з ОЗД, займаюся пренатальним ультразвуком. Клініка «Надія», біолог цитогенетичного підрозділу клінічної лабораторії. Досвід роботи 5 років майже. Ви час в цій лабораторії? Так. Я теж клініка «Надія», цитогенетик, також 15 років стаж по спеціальності. Доброго дня, я всіх вас вітаю на циклі ПАЦ. Я хочу сказати, що я починала працювати цитогенетиком ще до вашої ери, до ери кафедри медичної генетики, в 1977 році, якщо мені дозволите трошки більше слів. І я пам'ятаю цей період, тоді було дуже складно, тому що ми як спеціалісти були один десь, я в інституті ендокринології, десь був один в інституті геронтології, десь іще хтось був один. Ми були настільки розрізнені, що це було, ну, ви собі не уявляєте. Але на той час було дуже добре, що ми могли поїхати на першу школу в Москву і там навчатися. Перша, друга школа медичної генетики. І потім, коли ми почали співпрацювати з кафедрою, то я зрозуміла, який великий внесок ви зробили взагалі для України, тому що ви, по-перше, об'єднали нас всіх. Ми можемо тепер спілкуватися вільно, можемо з запитаннями приходити і між собою спілкуватися. І оце останнім часом, мені здається, цей контроль якості, який запроваджений на кафедрі, це дуже важливо. Я просто знаю відголоски від цитогенетиків, від фахівців, що це дуже теж важливий етап. І уявляєте собі оцей період від просто каріотипування, яке було, навіть просто від статевого хроматину до цього НЖС зараз. Це дуже такий серйозний період. Тому для мене це знаково, що я потрапляю на останню, якби, ПАЦ. І мені дуже приємно з вами спілкуватися. Ну, а зараз я працюю в клініці «Адоніс», теж завідую лабораторією цитогенетики. Так що фахівці наші не пропадають. Але це дуже складний період, пройдений і дуже цікавий для всіх нас. Дякую вам за це. Встановлення генетики в Україні практично... Ви десь починали на самому початку, що кінець 60-х років це якраз був початок відродження генетики в Україні. Хоча вона ніколи не зникала, але в Радянському Союзі, на жаль, була велика перерва в наукових дослідженнях, а ще більше, що вона не була в клініці. Генетика була викреслена з життя лікарів. І два практично покоління лікарів були позбавлені не просто генетики як науки, а знання
і можливості використовувати, навіть говорити про це в своїй практиці. І той час, дійсно, Любов Васильівна говорить про складний час, коли лікарі не знали ні що таке ген, куди його пристосувати і як його використати в своїй діяльності. Це дійсно великий шлях пройдений. Я зараз ще хвилинку пригадую про Кофєву-Більговську на цих школах. Захарова – це такі люди, які вистояли цю генетику, да, перенесли через покоління, скажімо так, через роки тяжкі ці передали нам. Велика кількість фахівців в Україні теж пронесли ці знання генетики і допомогли відродженню. І мій учитель, професор Дишловий, який починав відродження генетики в Україні, він вже приїхав, доктор науки, професор, він практично давав відгук на докторську на реферат докторської дисертації Миколи Павловича Бочкова, який вважається одним з фундаторів, давав. І дійсно це був період важкого проходження за короткий час набуття знань практичними лікарями. І цьому всьому якраз і була присвячена робота кафедри тоді медичної генетики, а пізніше і лабораторної генетики в цілому. Будь ласка. Молодший науковий співробітник відділення медицини плода, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Працюю стаж роботи 5 років. Ви працюєте на посаді генетика чи? Молодший науковий співробітник посада. В відділенні медицини плода. Будь ласка. Місто Запоріжжя. 27 років лікарський стаж і з 2005 року лікар-генетик. Багатопрофільна лікарня міста Запоріжжя, дитяча, 505 ліжок і 4 поліклініки в нас. Я приймаю в одному поліклінічному підрозділі з міста Запоріжжя дітей. Дякую кафедрі, багато навчили, дякую. Підтримка. Поки працюємо. Дякую. Город Миколаїв, обласна дитяча клінічна лікарня. Врачом-генетиком працюю 14 років, общий стаж 16 років. Також я врач-педіатр в відділенні імуноінфекційному в обласній клінічній лікарні. Зараз де-факто у нас працювали орфанні койки, зараз ми де-юре їх оформляємо. Я являюсь головним внештатним спеціалістом. Багато років? Да, 14 років. Будь ласка. Здравствуйте, мене зовут Віхєва Марія, я спеціаліст по молекулярній діагностиці Global Biomarketing Group. Стаж роботи у мене 5 років в направленні генетики. Собственно, у мене основне моє направлення генетика є. Клініка репродуктивної медицини «Надія», біолог, стаж роботи 11 років. Теж «Надія», біолог, генетик, молекулярна діагностика, лабораторія клінічна, стаж майже 6 років. Доброго дня. Працюю в лікарні «Охмадит», лабораторія медичної генетики спеціалізованого медико-генетичного центру під керівництвом Ольхович Наталії Вікторівни. Стаж роботи 8 років. Доброго дня. Сергій Клименко. Я керую відділом медичної генетики Центру радіаційної медицини Національної академії медичних наук вже 9 років. Ми займаємося генетикою пухлин, генетичними ефектами дії іонізуючої радіації на людину та можливості моєї модифікації. Перш за все, хочу привітати всіх нас тут на кафедрі, що ми маємо ще можливість отримати знання на передатаційному циклі. Шкода, що це останнє, але я впевнений, що славетна кафедра генетики зможе і надалі вести нас і запровадить інші механізми навчання, інші надасть можливості удосконалення. Я переконаний, тому що всі ці роки в генетиці кафедра була нашим дороговказом. Сподіваюся залишитися їм і надалі. Дякую вам, Наталія Григорівна. Дякую.
за такі слова. Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, відділення медицини плода, стаж роботи 9 років, молодший научний сотрудник цитогенетики. Добрый день, я Анцупова Вита Вячеславовна. Сейчас представляю Национальный университет Богомольца. Начала свою деятельность как генетик в Луганске. Стаж работы около 20 лет. Огромное спасибо кафедре генетики Киевской, которая помогла нам в Луганске создать усовершенствовать биохимические методы, вести тонкослойную хроматограмму, и лично пани Ольхович, которая не только во время курса, но и между курсами помогала как практическими вопросами, так и, конечно же, курсы, которые очень много давали нам не только высокий научный уровень и ценные практические, но еще общение, объединение. И мы, генетики Украины, я думаю, благодаря вот курсам и тому, что мы в Киеве, мы смогли наладить контакты и вот тем циклам, которые мы проводили здесь. То есть это был переход в жизнь. Поэтому кафедре огромное спасибо. Думаю, без кафедры такого бы, было бы невозможно. Спасибо. Пожалуйста. Тетяна, місто Луцьк, біолог. Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання. Проводимо на даний момент неонатальний скринінг для дітей Волинської, Житомирської, Рівненської, Тернопільської, Рівненської областей. От. Завжди співпрацюємо з кафедрою, бо нас мало в областях, і ми мусимо сюди звертатись, бо ми ваші вихованці, а ви наші вчителі. Дякую. Дякую. І ви бачите, що ми представили фактично географію України. І це дійсно так, тому що кожному регіоні, кожна область має свій обласний медико-генетичний центр. І всі ці роки ми прагнули створити таку систему, саме систему надання допомоги, медико-генетичної допомоги пацієнтам, нашим дуже складним пацієнтам, нашим небагатим пацієнтам, ті, які приходять до нас своїм болем, своїми проблемами, інколи вони дуже важко вирішуються, а інколи взагалі практично наші пацієнти не бачать вирішення цієї проблеми. І зробити так, щоб кожний регіон мав можливість надавати генетичну допомогу на високому рівні, це була наша задумка, і ми прагнули цього завжди. Складно це робити в умовах державної тільки служби. Ви чуєте і сьогодні представилися ті спеціалісти, які працюють в великій кількості приватних лабораторій і клінік, генетичних клінік. Тому що сьогодні без генетики медицини просто немає. Тому що вона була, є і буде ідеологією, філософією медицини. Тому що це та основа, на якій будуються всі патологічні процеси, які відбуваються в організмі. Це те, що стосується хвороби. Але не треба забувати, що генетика – це і основа життєдіяльності будь-якої особи, будь-якої людини здорової, яка може зберегти це здоров'я, і хворої, яка втрачає це здоров'я. І тому задачею генетиків ми бачимо не тільки навчити, як діагностувати ті зрушення, які відбуваються в генетичній інформації пацієнта, але й навчити і лікарів, і пацієнтів зберігати це здоров'я. Тому що от те, що стосується репродуктивних втрат і допоміжних репродуктивних технологій, які застосовуються там, де неможливо це здійснити природнім шляхом.
то ставити, я вважаю, треба питання більш гостро про те, що зберегти репродуктивне здоров'я набагато цінніше, ніж його потім виправляти і застосовувати ці дороговартісні. Так, вони ефективні, але це все ті технології, які вже тільки допомагають. І це сказано якраз в назві цих технологій. Тому розуміти, що таке генетична інформація, яке вона має значення для життєдіяльності людини, наша задача. Ну і лабораторна генетика – це можливість визначення тих змін, які відбуваються в генетичному апараті. Я дуже вдячна всім вам за представлення. Дякую вам. Дякую. Ми з вами